Вітаю прихильників спорту на каналі «Відкритий» і програми «Відкрито про спорт». У нас сьогодні в гостях паралімпійська чемпіонка, багаторазовий призер паралімпіад, чемпіонатів світу, Європи, людина з неймовірною історією Оксана Батурчук. Вітаю, Оксано. Добрий день. Є історії, про які дуже непросто говорити, але це потрібно робити, людям потрібно знати правду. Ваше життя у спорті, і не тільки у спорті, а взагалі життя поділяється на два періоди – до і після. До і після страшної автокатастрофи. Давайте спочатку поговоримо про те, як все розпочиналося, як розпочинався ваш шлях у спорті з дитинства. От скільки років вам було? Ну, мені здається, це був десь третій клас, і на легку атлетику ми потрапили завдяки матусі, чому кажу ми, тому що віддали мене разом із сестричкою, з якою у нас один рік різниці. Ми потім йшли по життю завжди разом, ми зараз живемо тут у Дніпрі, вона теж живе і допомагає мені дуже часто. І мати нас віддала до свого тренера, вона в неї теж тренувалася, це Царікова і Марина Афанасівна. Це ваш перший тренер? Так, так, це мій перший тренер, і була така невеличка змога тата віддати нас на самбо, бо він був мастером спорту України, СРСР тоді, самбо, але матуся сказала, ні, яке самбо, це дівчата, тільки легка атлетика. А ви народилися в Нікополі і перші кроки у спорті робили там? Так, місто Нікополі, і там я робила перші кроки, але мені дуже сподобалась відразу легка атлетика, тому якихось інших альтернатив я не шукала. Але потім от відбулося те, що відбулося. Скільки років вам було, коли трапилася ця аварія? Як це сталося? Мені у вересні виповнилось 13, і 5 жовтня, ми запам'ятали цю дату, бо лікар казав, це ваш другий день народження вашої родини, тому що, на щастя, усі вижили в автокатастрофі, трапилася ця аварія. Такий не сонячний, трошки моросив дощик. Ми їхали від бабусі, це сталося під Вінницею у місті Немірові. І лобове зіткнення було. І через цю аварію ви спочатку втратили повністю зір? Так, коли я прийшла до тями, у нас в машині усі втратили свідомість, як розказував батько. Я чула голоси, відчувала біль, але нічого не бачила. І він дістав мене із машини і каже, ти стояла і так однією рукою водила. Я казала, татусю, я нічого не бачу. А я відчувала, наче це сон чи не сон, бо відчуваю біль, не могла взагалі зрозуміти, що трапилось. І вже у реанімації, коли надавалась терапія, почалось відновлювати зір, тому що відновлювався потрошки мозок після такого сильної травми і почав потроху повертати зір. От потім завдяки лікуванню зір частково повернувся, ви зараз маєте можливість бачити, так? Так, на щастя. І як відбулося ваше повернення у спорт? Це теж було не дуже швидко, мабуть, так? Так, я гадаю, пройшло перший рік, ми взагалі майже увесь провели у лікарнях. На радість була фінансова змога у батька це все оплачувати, такі дорогі терапії. Потім нас вже виписали із Немірова, ми у Дніпрі лікувалися, у Нікополі продовжували. І десь через рік, може трошки більше, я почала проситися відвідувати тренування, бо дуже сумувала за ними, за колективом, за тренером, але лікарі були категоричні у цьому питанні. Взагалі вони навіть пропонували змінити школу, бо в мене була спеціалізована школа з фізико-математичним нахилом. І завдяки тільки мамі і батьковій підтримці, мама казала, ми не інваліди, намагаємось повернутися до того життя, що було. Вона мене, вона допомагала, але не оберігала зайвого, не накручувала, не створювала таку біля мене обставини, що от вона тепер хвора, хоча лікарі дуже їй там розповідали страшні історії, які можуть бути наслідки, але вона мені дала змогу реалізуватися, за що зараз я їй дуже-дуже вдячна. Ви відразу почали тренуватися у системі інваспорту або ще намагалися якось так повернутися? Ні, це був 97-й, ми потрапили, тому це був десь 98-99 рік. Систему на спорт Валерій Михайлович тільки почав, тепер уже знаючи історію, створювати. І, звичайно, в місті Нікополі я навіть не знала, що є таке направлення, спорт інвалідів, людей з інвалідністю. І ми поверталась я у здоровий спорт до свого тренера.
І прийшовши на тренування, я була дуже відстала по результатам і по всьому, але такий характер мій дуже настирний. І в 11 класі я поїхала на чемпіонат України, на першість України по своєму віці, уже від області. Я війшла у збірну області і поїхала серед здорових спортсменів. І поступивши у місто Дніпро до сирочана Віталь Семенича, я теж продовжила відбиратися на кубки і чемпіонати серед здорових, але далі збірну області не йшло. А вже з 2006 року я потрапила у паралімпійську збірну, дізнавшись, що є така команда. А хто вам підказав, хто вас направив, порекомендував? Ще до нас перейшли тренуватися паралімпійці, їхня тренер поїхала, і Віталію Семеновичу передали таку дуже елітну групу, костяк, скажімо, паралімпійців. І він познайомився з Зайцевою Оленою Андріївною, і дізнавшись, що в мене така історія життєва і поганий зір, мене повезли на перший старт, і я пройшла медичну комісію, і так я потрапила, вірвалася у паралімпійський спорт, ставши вже на чемпіонаті першому світі двохразовою чемпіонкою. Тобто ваш тренер Віталій Семенович Сорочан так перейшов у систему? Так, інваспорту. Почав там працювати, порадився з керівництвом, да, і розказав вашу історію. А от в чому різниця між спортом здорових людей, людей з інвалідністю, от на вашому прикладі, коли змагаються от легка атлетика, люди з вадами зору? Я думаю, крім, може, якихось технічних моментів, те, що у нас наш клас і клас тотально сліпих спортсменок може бігти з гайдами, особливих відмінностей немає. Як я кажу, ми виборюємо свої медалі на тій самій арені, піднімаючись на ті ж самі п'єдестали, що й олімпійці. Що касається, можливо, я так забіжу наперед, успіху паралімпійців, це все ж таки те, що створив Валерій Михайлович і Олена Андріївна Зайцева. Це така команда, але до цього приходиш згодом. Спочатку кожен спортсмен, олімпієць, паралімпієць думає, що це він виборює всі медалі, і це я ось такий класний. Але потім, озираючись на тебе, така команда працює з тобою, особисті тренери, тоді був у мене Віталь Семенович, зараз Рурак і Олена і Константин, головний тренер, керівництво, країна, масажисти, лікарі. Ось він, Валерій Михайлович, він створив таку сильну, потужну команду, яка, я думаю, дає змогу паралімпійцям це виборювати. Знаючи у здоровому спорті, спілкуючись із здоровими спортсменами, на жаль, у них часто немає такої злагодженої команди, яка б усі працювали на цей результат. Тобто спортсмени дуже почувають себе хорошо у збірній паралімпійській, так? Так, гадаю, так, тому що я вже... Завдяки високому керівництву Валерію Михайловичу Сушкевичу, да? Так, і, тому що рядом Андріївні з ним спеціалісти. Зайцеви мають можливість змагатися на таких масштабних стартах, так, так. І готуватися до паралімпіад, чемпіонатів світу, Європи. От розкажіть, будь ласка, ви досягли таких високих результатів, а пам'ятаєте перші успіхи, коли розпочали у системі інваспорту? Так, звичайно, пам'ятаю. Це був перший мій чемпіонат світу. Він проходив у Голландії, місто Асен. Я їхала, взагалі не уявляючи, що мене чекає. І от, як ви кажете, в чому різниця? Я стартувала на здорових стартах, а тут, приїхавши, нічого такого я не відчула, ніякого там стресу або щось. І я пам'ятаю вирази обличчя суперниці, тому що у кваліфікаційному забігу на 200 метрів я виграла у діючої паралімпійської чемпіонки, француженки. Вона бігла з гайдом, і вони так намагались мене наздогнати, що він просто завалив її. Вона не встигла перебрати ногами, він її завалив, і їх дискваліфікували. Але оцей, не страх, а якась... Вони не очікували, що з'явиться така суперниця з України і відразу посяде таку високу позицію. Потім був Пекін, паралімпійські ігри у Пекіні. Ваш суперрезультат у бігу на 100 метрів 12,38 секунди. Це відбулося 9 вересня 2008 року. Ймовірно, заради таких миттєвостей людина і живе.
Да, я гадаю, навіть не те, що живе, а коли це відбулося, я зрозуміла, що ну, той нелегкий шлях, який мені довелось пройти, це повернення у спорт, наполеглива праця, не бачачи, можливо, таких перспектив, тому що я розуміла, що здоров'я мені не дасть поїхати на Олімпійські ігри і змагатися за медалі. І це все було пройдено не дарма, це все пережито, тому це була ну, найвища нагорода для мене, яка могла взагалі бути у житті. До речі, ваш чоловік теж відомий спортсмен, дзюдоїст, майстер спорту міжнародного класу Сергій Балабан. Ви одружилися після Паралімпіади 2008 року, так? Так, да, він мене проваджав. На той час ми вже зустрічалися близько 7 років. Тому, коли його тренер Пирох Анатолій Іванович був у нас на весіллі, він сказав, це саме очікуване весілля за все моє життя. Я навіть, вибачте, не сумнівався, що вони одружаться. Життя складається з білих та чорних смуг. От пішов в життя ваш тренер Віталій Семенович Сорочан, який готував вас до Паралімпіади у Пекіні. Який його внесок у ваш успіх? Ну, його я навіть не оцінений внесок у мій успіх, взагалі у моє життя. Це людина, про яку я завжди згадую з трепетом, з любов'ю, з найкращими емоціями і почуттями, тому що з ним я стала чемпіонкою. До нього я прийшла зовсім дівчинкою після школи, і він був не тільки як тренер для мене, а як другий батько. Він мене оберігав, допомагав у всьому. Ну, на той період, звичайно, студентам потрібно така трошки направляли, щоб бо батьки жили у Нікополі, залишилися. Це зараз же мама тут живе. І коли його не стало, я вже чекала на Софійку, на першу дитину. За місяць вона мала народитися. І я так, у нас все було розплановано, я народжую, ми повертаємось до тренувань. А коли зателефонувала його дружина і сказала, що його не стало, для мене в той момент казала, що ну, життя зупинилося. І ось ну, таке дуже було важкий стан. Повертатись у спорт, не повертатись, якщо повертатись, то до кого? І тут, звичайно, Олена Андріївна, знов так вона грає теж в моєму житті не останню роль Зайцева. Вона вже коли трошки все стихло, я народила, ну, ми почали шукати шляхи, що такі результати треба не тільки для себе, а й для збірної, для команди, для країни повертатися, завойовувати медалі. У Вікіпедії повідомляється, що ви здобули дві золоті медалі Чемпіонату Європи 2014 року на дистанціях 100 і 400 метрів. На Чемпіонатах світу 2015 до 2019 років у вас срібні та бронзові нагороди. От, ймовірно, вказані на всі чемпіонати, тому що за рік, у 2018-му, от я знаю, два золота ви здобули на чемпіонаті Європи у Берліні. Так. Далеко не всі, так? Мабуть, їх... Можливо, я не веду Вікіпедію. Дуже багато. Мабуть, їх дуже багато, так? Так, да. І 13-й був чемпіонат світу, і 17-й чемпіонат світу, в 14-му там було три золоті медалі, 100, 200 і 400, і тому... Я лише рахую паралімпійські, їх в мене 7, а ті я навіть не рахую поки що. Коли я казав, у нас один паралімпійць дуже такий плавець, він казав, я порахую 7 медалі, коли закінчую спортом. Тому я думаю теж, коли вже наступить кінець, то я їх всі викладу і підрахую. Паралімпійські ігри – це найбільші старти для людей з інвалідністю. Ви здобули срібло та бронзу у Лондоні, двічі були на другій сходинці п'єдесталу у Ріо-де-Жанейро. Неймовірні досягнення. Але для вас, от як для жінки, для вашого чоловіка, те, що ви народили двох дітей, це, мабуть, дуже важливо. У вас донечка і син. Долучаєте їх до спорту? Так, Софія пішла по стопам батька, а я особливо не нав'язувала так вже, але вона з дитинства сказала, мамо, я бігати не люблю, хоча з 9 місяців вона їздила зі мною на тренувальні збори, вона жила у цій атмосфері, майже весь час проводила з легкоатлетами, але сказала, це не моє, і вже зараз відвідує шостуді США, дзюдо перевелась туди, вона тренувалася у Прокоф'євої Марини, такої дуже іменитої дзюдоїстки, а зараз вже тренується до США, і ось ми вже чекаємо, напевно, скоро почне змагатися тут дзюдо. От зараз ви тренуєтесь у відомого легкоатлета Костянтина Рурака.
Нагадаю вам, Пекін, 2008 результат 12 секунд 38 сотих. Це дуже близько навіть до світового рекорду 10.49. Окрім золота, у вас дві срібні нагороди Пекіна на дистанціях 200 та 400. Результат 55,88 сотих. На 400-х перевищує норматив майстра спорту України. Так? Він тоді перевищував, зараз теж цей результат перевищує чи ні? Норматив майстра спорту України. А я їх, можливо, передивлялися, я серед здорових не відслідковую. От, ймовірно, ви були задоволені. А в одному інтерв'ю ви сказали, що тренери молодці, не відразу от використали ресурс, весь ваш ресурс, потенціал. За 11 років от вам вдається підвищувати результати, от взагалі цей результат на 100 метрів? Ну вже не 11, якщо я прийшла у 2006-му, зараз 19-й рік, 13 років. Так, мені дуже пощастило з тренерами, тому що є такі тренери, я знаю, які дуже швидко витягують із спортсмена максимальний результат, потім починаються травми і, на жаль, дуже коротке спортивне життя. Мені в цьому плані дуже пощастило, як каже Костянтин Михайлович, ти не зрасходуване, тобто мій біологічний потенціал дає мені змогу вже, мені в цьому році 35, але змагатися з спортсменками, які біля 2000 року народження, і основна моя суперниця 90 якогось, майже 10-15 років у мене різниці з суперницями, я вже і не дивлюсь на ті роки народження, бо мені стає страшно, але завдяки такому професіоналізму тренерів, я гадаю, мені вдається, ну і лікар з масажистом теж завжди, вони у нас фантастичні, я їх обожнюю, вони роблять неможливі речі і завдяки цьому. У вашій дисципліні багато також залежить від гайдів, атлетів, які вас супроводжують під час забігу. Розкажіть про тих, хто був і хто зараз є вашим гайдом. О, це в мене взагалі така болюча тема, тому що майже на кожний старт я приїжджу з новим гайдом, і із-за цього виникають проблеми, і були дискваліфікації такі прикри. Перший мій гайд був Олексій Ремень, з ним ми пройшли два старти, пройшли дуже гарно, я вважаю. У нас було 3 золота чемпіонату Європи та 2 срібла і бронза чемпіонату світу і ліцензія в Ріо. В Ріо ми поїхали вже з Бураковим Володимиром, він був у збірні України, один із лідерів, дуже сильний атлет. Я вважаю, ми показали дуже гарний результат, але почалося з дискваліфікації на 100 метрів, не дочитали правила, бігли з бразильцями у Бразилії, ну, свої технічні моменти були, можна сказати, причепились, але, як я завжди шукаю собі, треба було бігти так, щоб не причепились. І була дискваліфікація, і втрачена одна медаль. До речі, я пробігла 11.79, це набагато швидше, ніж коли я взяла золоту медаль, але не вдалося поборотись. Потім я народжувала, і Володимир закінчив свою спортивну кар'єру, і вже на Європу я поїхала з Віталіком Будримом. Це був взагалі номер один у олімпійській збірні. Він готувався до своїх стартів і дуже класно склав команду. На той момент, після народження другої дитини, це було взагалі фантастично з ним бігти. Але в нього своя склалась історія, яка не дозволила далі бути моїм гайдом, і взагалі він теж, я гадаю, завершив спорт. І зараз у мене дуже молодий гайд, 18-річний Микита Барабанов, з яким ми зараз вибороли срібну і бронзову медаль. Десь, може, щось не вийшло у нас на короткій, на сотні, тому ми не потрапили до фіналу, але він тренується теж у моїх тренерів, і я гадаю, якщо ми більш злагоджено відшліфуємо наш біг, як каже тренер, є ресурс додати. Тобто, коли є за що чого додати, є надія показати більш кращі результати. Якщо б це був наш максимум, ми б задумались, може вже уходити на дві якісь дистанції, чи взагалі одну готувати, але я дуже на нього покладаю великі надії. До речі, гайди теж є діючими спортсменами, беруть участь у стартах, так? Так, вони обов'язково, тому що вони мають мати якийсь свій особистий результат, щоб під час бігу контролювати, вони допомагають спортсменці, щоб я не наступила на лінію, за яку можемо нас дискваліфікувати. Десь мені сказати, повертай рівніше, тому що то, що в тебе поганий зір, не значить, що ти не получиш дискваліфікацію за нарушення загальних правил, які є світові, і це ніхто тобі, як то кажуть, не пробачить, а я погано бачу. Ну і що ж, є правила, і треба їх виконувати.
Оксано, здається, ви вже всього досягли, от проте у вас залишаються все ж таки цілі, ви збираєтесь брати участь у Паралімпійських іграх у Токіо. От ваша мотивація? Ну, мотивація, я не знаю. Перша, мабуть, мені б хотілося і для Михасика, взагалі повернулася другий раз у спорт, вже після народження другої дитини, тому що хотілося і для сина показати, хто є мама, чим вона займається, що вона любить. І... До речі, не так просто повернення, так? Бо так, ви думали... Після народження другої дитини я вже думала, що я не повернусь, три паралімпіади за плечима, вік, народження і мабуть, вже треба йти на пенсію. Але почавши трошки-трошки тренуватись, знов з Оленою Андріївною побалакали, і так, вроді, втягнулась, і поїхали на перший старт на Європу, гарно виступили, і тут вже, бац, готуюсь до Токіо. І дуже я для себе зрозуміла, люблю свою паралімпійську родину. Дуже мені там комфортно, гарна команда, спортсмени. Навіть з молодими, коли спілкуюся, вони кажуть, ми не уявляємо, якщо ти підеш, не як це без тебе в команді. І ось кожен раз вже виїжджаю на змагання, я насолоджуюсь цим, бо розумію, що це скоро все закінчиться. Мабуть, мотивація в цьому – реалізовуватись в житті. Спорт дарує такі емоції, такий адреналін, який дуже важко знайти у повсякденному житті. Тут не можна перебігти, щось перездати, переписати, переробити. Є змагання, і або ти реалізуєшся, або ти не піднімешся на п'єдестал. Ви стали прообразом головної героїні художнього фільму «Пульс», який скоро вже незабаром вийде на екрани кінотеатрів України. Як до цього ставитися? Ой, це взагалі ще одна така фантастична історія в моєму житті. Я ніколи не могла подумати і навіть зараз, можливо, трошки не до кінця розумію, що відбувається. Дуже рада і, звичайно, тримаю кулаки за режисера, за всю знімальну команду, щоб у них вийшов цей фільм, щоб він був дійсно мотиваційний не тільки для людей з інвалідністю, а й здорових людей, для покоління підростаючого, що не дивлячись ні на що, можна йти до своєї мрії, можна стати повноцінною, щасливою людиною, реалізованою. І дуже я бажаю їм удачі, щоб все вийшло з цим фільмом. А ви вже дивилися якісь фрагменти, знайомі особисто з акторкою, яка вас грає? Вона схожа на вас, правдива вас грає, показує? Ну, я знайома, вона до мене приїздила перед початком зйомок, ми знайомились, навіть я її брала на тренування, і вона дуже все там фільмувала на телефон, все дивилась, розпитувала, вона дуже, взагалі, режисер спілкувалась із моєю сестрою, і дуже вони хочуть до реальності дуже близько зняти цей фільм. А вам подобається, як вона грає? Ну, взагалі, я не бачила саме на доріжці, але як вона візуально трошки нижча за мене, але ось її посмішка, така щирість в спілкуванні зі мною, я відчула, що це дуже схожа на мене людина, і режисер так каже. І знайомилась я із Станіславом Бакланом, який буде грати Віталь Семеновича, мого саричана. От він просто неймовірно схожий, голос у гримі, і я так наче пройшла, наче мій шеф стоїть, він так ще привітався, доброго дня, Оксана. І в мене як повернення на 10 років назад, і єдине він трошки вище, Стас Баклан. А так в усьому він настільки схожий, ну це щось неймовірне. Режисер Сергій Чеботаренко навіть заказав у офтальмологів спеціальні лінзи, щоб краще відчути от ваші почуття під час бігу, так? Так, і навіть я знаю, що акторка теж використовувала ці лінзи, щоб увійти в образ, щоб відчути. І знов-таки, коли вона була в мене в гостях, вона просила, щоб я просто по квартирі там ходила, щось робила в лінзах, без лінз, щоб вона теж зрозуміла, як я поводжусь в биту, наскільки я там низько десь наклоняю, щоб щось зробити. Але я їй пояснювала, що це ж мій дім, і я знаю, що де що лежить. Якщо це була в іншому місці, то я б наклонялась нижче. Коли до мене приїздить свікров, вона трошки перекладає, я дуже мене це нервує, бо я не знаходжу, а бачу не дуже ясно. І так Наташа дуже, я думаю, гарно зіграє роль. Наталя, до речі, звуть Бабенка, цю актрису.
Ви спортсменка обласного центру «Інваспорт», також ви працюєте у Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ. Вдається поєднувати тренування і роботу? Ну, мені так і пощастило, що коли я почала працювати, я вже була при надії. Я вже чекала МХАСика, тому особливо тренуватись і так лише для себе я підтримувала. А коли я народила, я йшла у декретну відпустку і зараз знаходжусь в декретній відпустці, але, по-перше, університет предоставляє мені тренажерну залу для підготовки. І я дуже вдячна Андрію Фоменку за це і своєму чоловіку. І, по-друге, завжди хочеться знов-таки бути прикладом, надихати, змотивувати, можливо, студентів та курсантів, коли ми з ними зустрічаємось, спілкуємося, якісь відкриті зустрічі, вони надихаються і вірять в те, що в цьому житті все можливо, якщо у тебе є желання цього досягти, бажання. От вам 35. Секрет вашого довголіття у спорті? Ну, велике бажання, знов-таки, професіоналів, тренерів, спортивної нашої команди паралімпійської. І, ну, я вважаю, що, мабуть, секрет все ж таки у цій паралімпійській родині, яку створив Валерій Михайлович. Тому що, якщо б було некомфортно, якщо б не було результату, якщо б не було такої поруч команди, я гадаю, що я б зав'язала набагато раніше, як то трапляється у здорових спортсменів. Серед них дуже важко, мабуть, 35-річних знайти спортсменів в легкій атлетиці. Але я гадаю, що ось у цьому феномені інваспорт і є секрет мого спортивного довголіття. Оксано, ваша мрія у спорті, от залишаються ще мрії? Так, залишається знову піднятися на вищий ступень п'єдесталу. Це, мабуть, мрія кожного спортсмена, але я вже наче і є паралімпійська чемпіонка, але завершити кар'єру, ставши, повторивши, взявши золото паралімпіади, це найбільш заповітніша мрія. І ваші побажання, будь ласка, от тим, хто займається спортом. Ніколи не, якщо ви бажаєте дійти до якогось результату або найвищої ступені п'єдесталу, то йти, незважаючи на якісь невдачі. Завжди можна проаналізувати. І ось я знаю багато людей, які були талановиті, але їм не хватило характеру, бажання чи щось іще. А люди, які були, можливо, не такі талановиті, але добивались більш високих результатів. Тому тільки бажання і по можливості гарно поруч команду, з якою ви підете до вищої ступені п'єдесталу. Дякую за те, що прийшли на програму, Оксано. Дякую за щирі відповіді. І наприкінці програми тим, хто нас дивився, традиційне побажання: займайтеся спортом і бувайте здорові. До побачення.